Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про виставку «За право бути господарем. Павлоградське повстання 30-го року». Її представлять у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Ірина Рева. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Ірино, що це за виставка, до чого вона приурочена і про що розповідає? Розкажіть, будь ласка. Власне, саме повстання, це було антикомуністичне повстання, антибільшовицьке, воно 5 квітня починалося. Тобто ми якраз приурочили, власне, теж до 5 квітня, до цієї п'ятниці, і о 15-й годині в нашому музеї буде виставка. Вона не багато ми матеріалів там представляємо, але це матеріали з родинного архіву нащадків тих людей, про яких ми будемо розмовляти. Тобто і познайомила мене з цими матеріалами Вікторія Ковальова, яка мешкає в Києві, але її предки звідси. І ми подумали, що такі унікальні фотографії, їх потрібно показати, тому що так ніхто не знає. Бо це історія Дніпропетровщини. Бо це історія нашого краю, так. Так, от кому, якій аудиторії, на вашу думку, буде цікава саме ця виставка? Це школярі, більш літнього віку люди. Ви знаєте, мені здається, це підприємцям буде цікаво. Угу. Тому що це повстання почалося, власне, через те, що була проведена політика колективізації, а потім політика розкуркулення. Тобто це саме та ситуація, коли люди, які з діда-прадіда займалися господарством, вони надбали якийсь статок, вони реалізувалися як успішні господарі, вони зуміли своє господарство розвинути, від них залежала власна їхня родина, ніяка держава їм не платила там ні пенсії, ні субсидії, ніякі там для розвитку їхнього бізнесу. Тобто це люди, які self-made men, які створили себе самі. І тут раптом хтось приходить і починає у них там забирати все, що у них є, там реманент, їхню землю, їхні корови, їхні млини. Тобто фактично люди переживають ситуацію пограбування. І це було для українських селян таким потрясінням, тому що раніше вони того царя, ту державу, вони її бачили дуже далеко. Тобто десь там є цар, який, про якого згадували тоді, коли треба платити податки, і тоді, коли треба йти на війну, все. От. А тут раптом прийшли і щось у них хочуть забрати, а якщо вони ще й не віддають, так їх ще й відсилають кудись на примусові роботи. Тобто це насправді була жахлива трагедія для людей, які позбавлялися всього того, на чому базувався їхній світ. Життя. Тому, так, дійсно. Я думаю, що саме для підприємців це була би цікава тема. Дійсно, Павлоградське повстання є найбільш відомим із понад 400 антикомуністичних селянських виступів, які прокотилися Україною у 1930 році. Пані Ірино, розкажіть про це повстання більш детальніше, як, що почалося, і ми знаємо, що ви принесли якісь архівні фото, документи. Будь ласка. Так. Я тут хотіла одразу показати, це також ми опрацьовували, саме Аліса Гаркуша, це не я, працювала з цими матеріалами. Це матеріали етнографічної експедиції, яка ще в 94-му році наш музей в Петропавлівському районі, вони проводили опитування серед мешканців якраз тих сіл, зокрема, які потрапили були учасниками цього повстання, люди з цих сіл. Це Осадче, Водяне, Коханівка, Троїцьке село, Петропавлівського, Богдана Вербки. Тобто, і тут вони ще зачепили живих свідків тих подій, які або тих, хто переповідали спогади своїх рідних. Тобто це достатньо цікаві матеріали, тому я думаю, що Аліса розкаже на відкритті виставки, що вона там знайшла. От. Але взагалі, ось у нас тут на екрані ми бачимо. Це підготовлений матеріал доктором історичних наук з Кривого Рогу, наша землячка Наталія Романець, про волинки. Це якраз перший квартал 1930 року.
те, що відбувалося на Дніпропетровщині, ми бачимо, тут в багатьох селах виникали такі виступи селян, часто їх називали волинками, часто в них провідну роль брали жінки, тому що чоловіків більше заарештовували, і якби вони намагалися вберегти свої господарства і своїх чоловіків заодно. Але чоловіки потім підключалися вже тоді, коли якби починалися якісь сути. Саме червоним позначено там, де відбувалися. Саме червоним там, де відбувалися ці виступи. Тобто бачимо, за 3 місяці їх тут досить багато, але ця вся ситуація, вона тривала рік і навіть більше. От. І ОГПУ станом на 1930 рік вони звітували про те, що 4098 по цих селянських масових виступів вони мали місце. А тут ми бачимо те, як радянська влада бачила організаторів цих виступів, що це куркулі, бандити, і ми бачимо тут таку дегуманізацію, тобто вони з свинячими рилами, вони там якісь товсті, жахливі. Ось на цій кольоровій карикатурі. Насправді карикатури дуже поширеними саме стосовно куркулів стали в другій половині 1929 року. І я навіть пам'ятаю, у мого дідуся на горищі лежали журнали «Червоний перець», і там такі просто стопки тих журналів, і там дуже жахливі оці от зображені карикатури. Були карикатури, куркулі, священники. Тобто оця от антирелігійна, антигосподарська кампанія, вона якраз тоді проводилася. І от тут на крайній цій карикатурі ми бачимо, що куркуль, він їде на плечах у якогось там чи військового, чи бандита. Це ота от теза, яку Росія і в ті часи, і зараз вона намагається поширювати, що прагнення українців до державності, це воно насправді такого не існує, що це якісь вигадки якихось там західних імперіалістів і буржуазії. От. Тобто, і от тут якраз на цій карикатурі ми бачимо втілення матеріальне цієї їхньої пропаганди. Да, їхньої пропаганди, так. От. І якщо покажете наступний слайд, то тут якраз ми бачимо живі обличчя тих куркулів. Насправді називали їх куркулями, але це в реальності були дійсно дуже успішні господарі, яких в селах поважали, які дуже часто вони ставали, їх обирали головами громад. І ну, якби влада прагнула не тільки саме не завоювати владу і не зміцнити свої позиції, а саме господарської, сільськогосподарської успішності, то таких людей треба було ставити головами колгоспів. Ну, якщо вони, звісно, вміли саме бути менеджерами і взаємодіяти з людьми, тому що ну, серед підприємців люди різні бувають. От. Але ну, це якраз ті, хто вміли себе реалізувати. І ось тут ми бачимо за столом з бородою такий чоловік сидить. Це Панкрат Єлисеєвич Лиман. Він родом з села Покровського Олександрівського повіту нашої губернії на той час. Він народився в 1866 році. От. Але і поруч його родина, його донька там бачимо з музичним інструментом там знаходиться. І давайте поглянемо на наступну світлину. Там також ця родина. Я хотіла звернути увагу на те, що не можна сказати, що вони там якісь дуже товсті, чи якісь там сильно розкішно вдягнені. Тобто, ну, це зовсім інші так, люди. Так, звичайні хоча, люди. Да, про заможність свідчить, наприклад, взуття жінок. Там шкіряне взуття зі шнурівочкою, таке досить гарне. От. І давайте наступне фото поглянемо. Там у нас має бути постанова про обвинувачення Лимана Панкрата Єлисеєвича. Власне, його розстріляли разом з його сином за участь в антибільшовицькому повстанні Павлоградському. І справа в тому, що це повстання мало такий цікавий момент –
Це було повстання без без очільників. Тому що сталося так, що іще в лютому, тобто 5 квітня почалося повстання, а в лютому 1930 року було заарештовано в Павлограді під час наради цих керівників повстання. І потім якби арешти продовжилися, і ще до початку повстання було 79 людей, яких винувачували в тому, що вони були керівниками повстання, тобто вони були заарештовані, і частина з них, 21 особа, були розстріляні, в тому числі Лиман Панкрат Єлисеєвич. От, і давайте поглянемо на наступне фото. У нас його син Тимофій Панкратович. От, ну, цікаво те, що вони розстріляні в один день. Вони були розстріляні в один день, якраз 21 чоловік є список. Їх. І саме трагедія полягає в тому, що це, от якщо подивитися списки тих людей, які були в той день розстріляні, які потім після того, як відбулося Павлоградське повстання 5 квітня, там кілька сот людей було заарештовано, з них 210 було засуджено. Якщо продивитися списки цих людей, то це були саме переважно заможні господарі, або люди, які взагалі втратили, тобто вони були розкуркулені, вони втратили своє майно. Вразила мене якби інформація про одного з організаторів. Він був поміщиком до захоплення влади комуністами, але він був на той час, на час арешту, він був в артілі гробарів. Угу. Тобто, ну, наскільки людина просто була викинута з життя без будь-якої можливості для реалізації. От ми коли дивилися карикатури, це документ, анкета обвинувачуваного Тимофія Лимана. От тут можна побачити, що вони мали 70 десятин землі до революції, що 10 коней, 4 корови. Тобто, ну, не сказати, що якесь неймовірно заможне господарство, враховуючи те, що у Панкрата Єлисеєвича було 4 сини, між якими ділилася ця земля. От свідками цих арештів стала його дружина, його сестра, 19-літня Марія, яка чинила опір під час арешту батька і брата. І потім, коли шукали зброю, яка зберігалася у Тимофія Панкратовича, то вона переховувала цю зброю. Тобто це за родинними розповідями, за родинними спогадами це згадується. І зараз фотографії, які ми бачили, вони знаходяться в родинному архіві онука Тимофія Панкратовича, Миколи Миколаєвича. І він згадував про те, що його батько, коли нарешті в 89-му році отримав реабілітацію стосовно свого батька, якого він, ну, фактично не бачив, йому 1.5 роки було на той час арешту, от він плакав. Тобто, наскільки для людини батько існував просто віртуально по спогадах його рідних. Це, насправді, трагедія багатьох сімей в нашому краї. А ось тут ми можемо побачити і саму Зінаїду, це сестри Тимофія Панкратовича, і Марію. І от якщо придивитися на шиї у Зінаїди, вона сидить, у неї такий мотузочка. Очевидно, там хрестик. Справа в тому, що однією з причин обурення селян комуністичною владою було не тільки те, що їх намагалися примусово загнати в колгоспи, примусово примусити обробляти колективну землю, тому що більшовики думали, що так вони отримують кращі прибутки, хоча насправді, якби для української ментальності це не властиво. У нас є така примовка «гуртове то чортове». Тобто, але однією з причин це також було те, що дуже активна антирелігійна кампанія відбувалася. І очевидно, там хрестик ховається за комірцем. Так, віруючі люди теж потерпали. Так.
Так, от, і люди потерпали. І це, власне, розстріляний список тих організаторів, де є і ім'я Тимофія Панкратовича, і Панкрата Єлисеєвича. Тобто батька і сина розстріляли за те, що вони хотіли бути господарем, за те, що вони, як казав Григорій Сковорода, хотіли займатися сродною працею, вони хотіли працювати на землі. І от, якщо, наприклад, подивитися документи того часу, то досить часто в повідомленнях доносчиків, а це була дуже поширена практика в 30-х роках, та й пізніше, і до того, це, власне, заохочувалося радянською владою до донесення. Навіть якщо дивитися, наприклад, з книги «Реабілітовані історією», то там часом навіть можна таке прочитати, що заарештований за недонесення на те, що там родич був ворогом радянської влади, як на їхню думку. От. То в цих документах, в повідомленнях доносчиків, часом можна почути такі в різних варіантах міркування, що я господар, для мене важливо жити на землі, займатися хліборобством, вирощувати худобу. І не так, як мені хтось розказує і вказує, як повинно робити, а так, як я сам знаю від своїх предків. Тобто оці от повідомлення про те, що дуже часто ці люди навіть не хотіли йти на заводи. Для них було або вмерти, або продовжувати от своє власне господарювання. Да, тобто так питання стояло. І от видана книга, про це, звісно, не можна сказати, тому що не можна не сказати, тому що тут дуже важливі матеріали по Павлоградському повстанню. Вона видана в 2009 році. І з нашого головного державного архіву Служби безпеки України, і з нашого обласного архіву, і ми, до речі, будемо показувати матеріали із нашого обласного архіву. І там в цій книзі дуже цікавими є матеріали, за що вони, власне, як вони визначали свою політичну платформу. Ось, наприклад, показання Кравець Петро, один з засуджених уже після того, як повстання відбулося, він говорить, що вони виступали за свержение совєтської власті і за установлення республіки, власть якої буде приналежати виборним від всіх слоїв населення і при якій буде частна собственность на землю. Земля всяких совхозів, колхозів і комун буде розподілена поровну між всіми. Так і знайомили нас з програмою організації, цілями і її задачами. Тобто, ось так визначали. Да. І, власне, він говорить про установчі збори. Установчі збори – це було якраз після жовтневого перевороту, було всезагальне голосування, всеросійські установчі збори, вони в грудні 1917 року відбувалися. І цікаво те, що більшовики в Україні, вони набрали лише 10,5%. Тобто люди їх тут не чекали і не хотіли. В Росії трошки більше, 22%. От, тобто ось така. Пані Ірино, історія. Як на вашу думку, чи переплітаються ці події, які сьогодні ви озвучили, поринули, так в них описали, з нашим сьогоденням? Вони дуже переплітаються, якщо чесно, тому що, ну, навіть оці от гасла про те, що начебто зараз у нас тут НАТО воює, про те, що в нашу державність, що це є насправді не якась реальна державність, а що це вигадка там якихось західних країн, які тут кимось маніпулюють. Тобто це продовжується, ця пропаганда, вона тобто практично це віками, незмінна. Можна сказати так, продовжується, зберігається. Нагадайте, будь ласка, наостанок, де саме і як глядачі можуть потрапити на виставку? Це буде в цю п'ятницю, 5 квітня, о 15-й годині в історичному музеї. У нас там буде відкриватися вітрина, присвячена Павлоградському повстанню. І, власне, вхід вільний, тобто всі бажаючі можуть прийти послухати розповіді, знахідки, історії, всі ці в більш детальному варіанті. Бо дійсно цікаві архівні документи, так, і фото історичні збереглися, надзвичайно, і це треба цікаві знати. Матеріали. Дякуємо. Нагадую, ми сьогодні говорили про виставку «За право бути господарем. Павлоградське повстання 1930 року». Її представлять у Дніпрі. У гостях нашої студії була наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Ірина Рева. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!